Вони повернулися. Чому нова дорожня поліція, так само як і старі даїшники, збиває з водіїв гроші? Кошельок, деньги. Дал. Як в українців, правоохоронці вилучають законно придбані автівки. Машина була повністю чиста, не перебиті не номера, він код все повністю співпадало з документами. Чому схеми ліквідованих МРЕО ДАІ досі працюють? І хто на цьому заробляє? Дорожній рекет. Більше, ніж правда. У понеділок о 20:20 на ICTV.